спати. Нас є знову на порядку денному бюджет. Бюджетна політика. Всі учасники в бюджетній політиці. Олег Валерійович, що ви скажете? Як учасники в політиці? То граємо казино. Ходемо, почнемо Роттердам плюс, комуналка, народ. А де моя оборона? Оборонка буде в слідуючому читанні. Беремо так, коли друзі... Почекайте, не може такого бути. Я вам відстрелю коліно. Коліно? Мене теж, давайте. Оборонпро. Так. Йдуть голосування. Дивимося так. Все. То чи є. Ви, друзі, не розумієте, але це чи є. Олег Валерійович, ви як завжди? Олеже, давайте. За народ. За народ. За народ. А народу нас... Народу поки нічого немає, але я думаю, що ми в слідуючому голосуванні це все порішаємо. У нас є медична реформа, мистецтво. Я так думаю, що мистецтво нам не треба, тому що ми кіностудію Довженка в цьому році будемо приватизувати. Якщо не вийде, пане Сергію, ви рейдерським захватом нам допоможете? Так, так, вже, а як же я без вас? І так, нам вийшло, народ у нас виграший. Ой, чомусь нічого не вийшло, народові. Підходить до завершення самий чесний бюджет України, який тільки був. Істинно народний бюджет. Самий кращий із всіх кращих бюджетів, який тільки може бути. Ви згодні, депутати? У нас вже є, трошечки вже є в бюджеті. Вже можемо їхати відпочивати на Мальдіви. Там нас буде чекати Петро Лоліта, інкогніто. Ми дали їм грошей. Так, сорока потворення. Що це за народ? Нам треба інше. Геть, блін, звідси!